старовинна чаша. Повністю зі срібла. Вона призначалась для збору пожертвувань. А назву має «Карнавка». На єврейській мові це звучить «цдоке пушке». Коли відбувалася служба в синагогі, хтось, хто там працює, чи, як кажуть, волонтерів, так, ходив серед пастви, і вони кидали ось сюди золоті і срібні монети. Тут, бачите, вона відкривається, тут мав бути такий замочок маленький, і потім равін при свідках відкривав і забирав гроші. Але ця карнавка, бачите, має тут такі кільця, тому що для чого це придумано? Коли вона закрита, практично неможливо витрусити гроші. Бачите? Але бувають такі випадки, якщо дуже довго трусити, о, бачите? То можна золотой собі мати, чи срібну монетку. Тому що, бачите, євреї теж робили собі такі, як кажуть, лазейки. Унікальність цієї карнавки не в будові, а в її походженні. На початку минулого століття до неї кидали пожертвування відвідувачі однієї з синагог Вінниці. Ця карнавка з Вінниці, головна синагога Вінниці, замовила її в Санкт-Петербурзі, в майстерні дуже відомого такого майстра золотих діл Сідора, Осипа Сідорова. Осипович Сідоров – це був такий майстер, який мав майстерню, де виготовляли такі дуже унікальні речі з срібла, золота для, в тому числі, царської родини. Підтверджується тим, що тут на дінці стоїть клеймо і рік. Ну, проба срібла, так, і по цьому клейму можна ідентифікувати рік випуску, так, це 1897 рік. Це було круто замовити у дуже відомого майстра і мати в себе в синагозі ось такий предмет. На той час Вінниця – повітове містечко Подільської губернії. Було осередком іудаїзму в Україні. Єврейська громада була досить великою і мала пристойну вагу в громадському, мистецькому та політичному житті містечка. Початок 19 століття. 47% мешканців Вінниці становлять іудеї. У містечку функціонує 17 синагог, 2 приватних жіночих єврейських училища, чоловіче початкове училище. Іудеї проживають в окремому районі, який має назву Єрусалимка. Найпоширеніше заняття серед євреїв Вінниці – кравецьке ремесло і торгівля продуктами. Були і заможні підприємці, банкіри, комерсанти. Розквіт єврейської доби у Вінниці не тривав довго. Терор 30-х років, Друга світова, Холокост. Сотні тисяч іудеїв вбито. Синагоги зруйновані, реліквії викрадено. Через майже століття стару єврейську карнавку віднайдено у Москві та повернуто до Вінниці. Як нагадування про далекі часи, коли повітове містечко було осередком єврейського щастя.
Дякую.